Це проект «Говорить Великий Львів», найбільший розмовний майданчик Західної України. Говоримо про потенційні зміни в уряді. Депутат від «Слуги народу» пані Олена Мошина сказала нам, що нічого не відбудеться, Гончарук лишається прем'єром. До Тараса Батанка запитання, ну переформулюємо. Тобто, як ви гадаєте, взагалі напрацював Гончарук на те, що його потрібно міняти? Тому що була і урядова криза, і вже за цю зиму, напевно, вдруге. Так майже ствердно говорить, що все, Гончарук іде на вихід. Формальної точки зору уряд не може бути відставлений, тому що в уряду є імунітет, як і парламенту, рік час. Це формальна точка зору. З неформальної прем'єр-міністр Гончарук вже подавав відставку. Правда, він подавав як Богдан, перше фейкове, так? Але другий раз ж вона не фейкова, а відставка. Тому відставка може бути тільки добровільна. Тому ми, очевидно, будемо очікувати добровільної заяви, подання заяви на ім'я парламенту, а не президента, як помилково зробив перший раз прем'єр-міністр України пан Гончарук, подавши на президента Зеленського, а не на парламент. І фактично це було порушення Конституції. Друге, я думаю, що зараз затягується час. Зокрема, знаєте, все пізнається в порівнянні. Майже всі прем'єр-міністри живі, крім Асола. Але це найслабший прем'єр-міністр за всю історію незалежності. Найслабший. І що очікує він? Я думаю, що він очікує затягування процесу по процедурі прийняття закону по землі. Ще тижні два, він, напевно, думає, має. А потім ще треба ж, МВФ нам качає, що нам треба прийняти закон про банки. І так далі. І захисту Міжнародного валютного фонду. Ми ж фактично зараз ведені МВФ. МВФ потім може сказати українському керівництву, нас цей уряд влаштовує, не треба нічого міняти. Кредиту знову не дамо. Оце те, що нас зараз непокоїть. Неефективність уряду, який сам визнає цю неефективність. Та прем'єр-міністр в розмові з нами, друзі, казав, що він вчиться цій економіці. Як чорта ладану вони бояться цієї промисловості, шукають будь-яке рятівне колесо в менеджера старої колоди карт. Ну, я думаю, що очевидно, що це питання часу. І очевидно, що цей час бажано чим швидше, не чекаючи, вже не підсилювати, вже нема що підсилювати, бо ми бачили і побажання Мілованова, як рятуватися від коронавірусу. Ну, хватить цього цирку, звичайно, в доброму чи поганому розумінні цього слова. Тому, очевидно, ми будемо вимагати з трибуни Верховної Ради, не тільки з трибуни Верховної Ради, відставки уряду цього. Зрозуміла ваша позиція. Ще репліка, я бачу, Руслан Кошулинський на цю тему. І дещо на кінець програми ще змінюємо. Про важливе поговоримо. Руслан Кошулинський. Те, що уряд показав свою повну профнепридатність, я думаю, що це вже всім зрозуміло. Що це не є просто брати гроші донорів і, вибачайте, розпилювати їх грандоїдам. Це реальна економіка і реальне життя. Тобто показники просто всі в мінусі. Що я все-таки проблематику, яку я бачу тут? Насправді олігархи вирішили замінити. Це є рішення. Чи земельна реформа або продаж української землі виконає чи не виконає зараз прем'єр-міністр? Я думаю, це вже не базове. Це вже не базове. Базове вони переживають за свої статки. І тому недурно вилізла постать Тегібка. Дуже недурно. А що на неї? До слова. Є межові моменти в житті людини і нації. Доленосні. От для українців це було 20 лютого 2014 року, коли опозиційних до Януковича було 180 депутатів, а для ухвалення рішення треба було тоді 226. І щоб усунути Януковича і забрати Берку, треба було 226. Ми тоді скликали парламент і навіть добирали регіоналів, щоб весь світ визнав законність рішення парламенту. Прийшли регіонали. Деякі прийшли. Тегібко не прийшов. Це та людина, яка не прийшла, незалежно від поглядів, від того, що, але були вбивства. І зараз ставити цю людину на посаду прем'єра, це прямий, ну просто, вже я не знаю, як назвати думки сьогоднішніх очільників держави, як можна принизити українську націю. Це до слова. Але те, що це дуже реальна постать, і олігархи, які сьогодні рахують гроші, які вони втрачають від некомпетентності, тупості Кабінету міністрів, вони готові на будь-які кроки для того, щоб захистити вже своє. Тому цілком реальні кроки щодо ухвалення цього рішення.
Пан Клімкін в одному з своїх попередніх виступів говорив про те, що великою проблемою теперішнього українського суспільства є те, що от ніхто нікому не довіряє. Ніхто не знає, вірити уряду, не уряду, головам обласних держадміністрацій і так далі, тому подібне. І якраз ситуація минулого тижня, коли до України везли людей, евакуйованих з Вуханю, якраз і продемонструвало, що ну от ніхто нікому не вірить, і почалася паніка. Давайте подивимося короткий сюжет про це, а далі поговоримо. Отже, після того, коли з'явилися чутки, що евакуйованих з Китаю українців помістять на карантин у місцевий санаторій, мешканці селища Шкло на Яворівщині, показуємо так це, і вони вийшли на мітинг, депутати зібрались на позачергову сесію там і ухвалили рішення відмовитися прийняти евакуйованих з Уханю. Трапилося це 16 лютого, з цього, власне, все починалося на Львівщині. А за два дні після цього протести спалахнули вже на Тернопільщині. За чутками, потенційно хворих на коронавірус мали відвезти в санаторій Медобори, що в селі Миколинці. На знак протесту місцеві мешканці навіть влаштували блокпости і цілодобове чергування. Вже 19 лютого проти поселення евакуйованих з Китаю українців у місцевий шпиталь мітингували вже жителі Винників неподалік Львова. Люди принесли шини і заблокували ними в'їзд у госпіталь. А, власне, за версією влади, там мала бути лише тренувальна тривога, тому хворих з госпіталю спочатку виселяли, потім по обіді їх вже туди повертали назад, але люди владі не вірили і залишилися там на кілька днів, аж поки евакуйовані не прибули до України і їх не розмістили у нових санжарах. Однак наймасовіші протести відбулися 20 лютого на Полтавщині, вже у селі Нові Санжари, коли влада прийняла остаточне рішення помістити евакуйованих українців у місцевий медзаклад. Жителі перекрили дороги до шпиталів, внаслідок чого виникли сутички. Коли ж автобус з евакуйованими українцями наблизився до медичного центру, його закидали камінням. Під час протистояння поліціянти затримали понад 20 мітингарів. Що відбулося одразу в інформаційному просторі навколо цієї події? І дуже, це також дуже важливо про це говорити, почали звинувачувати українців. Дуже багато простих українців почали звинувачувати медіа, в тому числі і проросійські. Хоча насправді ми ж прекрасно розуміємо, що маніпулювати і збурювати простих людей дуже просто, особливо коли вони в певній зневірі. Микола Княжицький, от мені сподобалась фраза Портнікова, так? Ще одного ведучого телеканалу «Еспресо», який сказав, а що ви хотіли від людей, в яких спочатку переміг телевізор в особі Володимира Зеленського, і от зараз вони мають те саме. Як оцінити загалом ситуацію в Україні, комунікації? То Філатов сказав. Прошу? Філатов сказав. Можливо. Я десь прочитав Портнікова, ну тим не менше, так. Дивіться, ну, по-перше, почалося все з іншого. Почалося все з того, що представник влади партії Зеленського, пан Дубінський, сказав, що в Обухові цих людей не буде, і ми цих людей... Я домовився в Міністерстві охорони здоров'я, що цих людей не буде в Обухові, і їх десь інакше перевезуть. Після цього був пост, між іншим, нашого колеги Олега Синютки, абсолютно справедливий, по яким потім почали спекулювати, який каже, поясніть, чому цих людей мають привезти на Львівщину? Бо що почало відбуватися на Львівщині? Почали брати хворих людей з цього будинку ветеранів, який знаходиться у Винниках, і кудись їх перевозити. Людей після операції, людей в важкому стані. Очевидно, коли ні хворі, ні їхні родичі, ні лікарі нічого не розуміють, це викликає в людей пересторогу. Незрозуміло, що відбувається. Потім виходить Зеленський і каже... А ми накажемо цих людей, хто тут проти нас виступає, і до них додому в кончу заспу привеземо цих людей нібито з Китаю. Тим самим, фактично, Зеленський цих людей називає біологічною зброєю. Бо нібито вони такі хворі, і ми зараз ними будемо когось лякати. Що відбувається тоді в цілій Україні? Коли немає інформації, як бути і що робити, люди починають боятися за власні сім'ї. Вони розуміють, що цей санаторій чи цей будинок знаходиться в центрі їхнього села, спільна каналізація, там вибиті двері, як ми бачили в нових санжарах, і душ струмом б'ється. Абсолютно непристосовані умови. Немає ніяких цих скафандрів, які показують всюди в світі по телебаченню, а росіяни ще більше це роздмухують. І люди починають переживати за себе. І це абсолютно нормальний процес для людей. І влада тут мала би зробити так, як зробили влади в інших країнах. В Польщі, Франції чи ще в багатьох інших країнах. Що зробили поляки? Вони, між іншим, привезли цих людей за 3 тижні до того, як це зробили українці, ще 1 лютого. У військовий госпіталь вони прилетіли в Париж, їх на автобусах привезли в військовий госпіталь
у Вроцлаві. Ніхто нікого не запитував, тому що це військовий об'єкт, який був підготовлений. Люди були в нормальних умовах, після нормального карантину вийшли. Всі розуміли, яка це є небезпека. В нас почали цих людей запихати в звичайні санаторії, не пристосовані до цього. І комунікація владна була абсурдною. Коли після цього міністр Скалецька каже, я поїду до цих людей жити, щоб що? Щоб сказати, що це не є небезпечно, на що тоді цих людей там тримати? А чого вона не поїхала? Все вона ж не поїхала. Ні, вона поїхала, потім виїхала, потім чого знову повернулася. Потім вдягнула якийсь скафандр, який купили на базарі від чогось зовсім іншого, але не від вірусів. Ну все це виглядає на повну некомпетентність і повну нефаховість влади, на жаль. І мені дуже шкода. І цих людей, які були в цих автобусах, яких везли. Тому що це наші співгромадяни. І ми мали не чекати 20-го числа, щоб піар-ефектом від їхнього повернення повернути, не дати людям згадати тих, кого вбили на Майдані. Це взагалі кощунство і жах. Використовувати цих наших людей, тримати їх в Китаї стільки часу, щоб потім привезти сюди і нібито відволікти увагу. І що влада своє дістала? Не дістала. І мені шкода тих людей, які по сусідству бояться за їхнє життя. Кого мені не шкода? Мені дійсно не шкода різноманітних провокаторів, тих, хто кидав каміння, бо ми завжди маємо пам'ятати, що ми люди. Але ми маємо пам'ятати, що до такого стану людей довела безвідповідальна політика уряду і влади. Ірина Фаріон. Люди, то не є ніякий коронавірус, це є Зе-вірус. Зе-вірус, розумієте? Набагато небезпечніший, ніж будь-яка фізична хвороба. Бо всі ми нашим тілом з вами, досконалим чи недосконалим, рано чи пізно покинемо світ. Насправді нашу країну охопив Зе-вірус з невіри до самих себе. Зневаги до самих себе, розбрату всередині. І поведінка людей насправді, чи це на Львівщині, чи це на Полтавщині, чи де-інде, це розпач людей. Це спосіб захистити себе хоч якось. Але запитання інше. Люденькове, дорогі, як казав колись Маркіян Шишкевич у своїх проповідях, а за кого ви чарівно, казково, прекрасні і чудесні голосували? То тепер подумайте, що якщо ви обрали Зе-вірус, то маєте тепер шанс від цього Зе-вірусу вилікуватися. Є від нього ліки. У нас в країні дуже багато відповідальних, відданих, жертовних людей. Ми тримаємо небо своєї держави уже 6 років. І воюємо зі звіром. І не дали того звіра навіть досі нас окупувати. Нехай, власне, ця сила робить нас сильними проти вірусу Зе. Бо це найстрашніший вірус. Пан Лапін, вам слово. Ну, дивіться, ну, перш за все, я тут повністю підтримую все, що сказали колеги. Хочу лише додати. Ну, давайте все-таки відверто. Нові Санжари, вибори Зеленського. 93, якщо не помиляюся, 9 в другому турі підтримки так. Зеленському. Ну, що далі? Справа в тому, що, дивіться. Тобто люди самі обрали і не довіряють. Півтора місяці, як почали вже евакуйовувати громадян, влада сидить, шукає 11 мільйонів на літак. Півтора місяці мовчать, ніякої роз'яснювальної роботи не робиться взагалі. Вчора один фахівець, санепідемінолог, за 10 хвилин по поличкам розложив на одному з телеканалів, що, ну, що то таке, з чим його їдять, і де страхи, де ризики і так далі. Тобто ніякого страху фактично немає. Так, ну є вірус, є там якась там хвороба і так далі. Бо хвороби є завжди. Хвороби є завжди, але зараз я хочу трошки на іншому загострити увагу. Давайте подивимося, хто кінцевий бенефіціар цієї пропагандистської диверсії. Я хочу додати, що нас пан Ківа там свої витівки робив через своїх помічників, вносячи в інформаційний простір саме оцю страшилку. Так от, хто кінцевий бенефіціар? А я вам скажу. 20 лютого – день перемоги Майдану. 20 лютого – день початку російської агресії, бо російська агресія почалася саме на Інститутській. Бо всі знають, що там були і російські фахівці, і спеціалісти, і стрілки. Тому в цій ситуації, в цей день найбільші рейтинги, телевізійники, поправте мене, мали Кум ТВ, ми так називаємо телеканали Медведчука. Найвищі рейтинги в цей день, вони побили всі рейтинги всіх телеканалів, розганяючи інфу, санжари, мітингувальники, радикали, покришки і так далі.
Тому це є спецоперація в інформаційному полі Російської Федерації, де наш Зеленський відіграв в ній ведучу роль, розповідаючи про те, що привезе комусь там кончезаспу чи не кончезаспу. Тобто він відіграв свою роль. Ну він же ж артист. Ну хотіли артиста, обрали з артиста. Тепер наїлися. Дивіться, ми в 2014 році йшли на самопожертву, на пожертву заради інших людей. Українці самі по собі є така нація, яка готова собою жертвувати заради держави, заради людей, заради громади. Розумієте? І сьогодні нас Кум ТВ 20 числа мішали з таким лайном. І на весь світ ще й розтрубили. Ми стали героями всіх провідних ЗМІ. В лапках героями. От і все. Тому кінцевий бенефіціар – Російська Федерація. І це її спеціальна операція в інформаційному полі. Ні, але головний актор в цій операції. Актор Зеленський. Головний актор Зеленський. Тобто їхній інструмент знищення України. І треба було показати, перепрошую, що українці погані, розумієте? І зневірений українець починає ще й собі це казати. Хоч насправді це абсолютно так не є. І дивіться, от що цікаво. Минулого тижня йшлося про літак, де везуть людей з Уханю, але перед тим їм перевіряють температуру, їх везуть одразу в, ну, невідомо куди, але яка була паніка. Цього тижня, справді, і ми мусимо це визнати, коронавірус значно ближче до України, ніж минулого тижня. В Італії, де багато українців, уже понад 500 людей так захворіло. В Польщі, затверджені випадки. Він вже біля нас. Паніки такої немає. Тим не менше, давайте з Італією поспілкуємося. З нами зараз на зв'язку Олесь Городецький, це голова Українського християнського товариства в Італії. Пан Олесь знаходиться в Римі. Епідемія, по суті, в Італії відбувається дещо вище, на півночі. Пан Олесь, яка ситуація зараз в Італії? Розкажіть, і, ну от, знову ж таки, чи думають зараз українці над евакуацією всіх, хто зараз знаходиться в Італії? Ну, ви ближче розкажіть, що зараз в Італії відбувається? Ну, доброго вечора. Дійсно, в Італії зареєстрована велика кількість інфікованих, це десь 532 станом на сьогодні. Але є також позитивні новини, тому що сьогодні було повідомлено офіційно, що 42 людей, які були інфіковані, вони вилікувалися. Маємо 14 смертей, але тут варто зазначити, що люди, які померли, це люди старшого віку, які мали важкі основні патології, і, власне, накладання вірусу, можливо, пришвидшило смерть. Тобто, мусимо про це говорити, тому що просто давати число смертей, воно не зовсім об'єктивне. Тобто, ми говоримо про людей 80-90 років. Це старші люди, які мали основні важкі захворювання. Олесь, а скажіть, будь ласка, як в Італії, в принципі, реагують на цю інформацію? Які настрої в населення? Чи є якась паніка? І як ви реагували от на ті події, які відбувалися в Україні минулого тижня? Як ми тут зустрічали своїх співгромадян? Ну, паніки масової немає. Італійці довіряють своїй владі, італійці довіряють системі охорони здоров'я. І, в принципі, влада діє адекватно, італійська, тому що чітко зразу уряд прийняв відповідні постанови по невідкладних заходах, постійно інформується людей через засоби масової інформації, виступають фахівці, виступають представники міністерства. Тобто там, де потрібно, вживають заходи карантину, але сьогодні була велика прес-конференція міністра закордонних справ Італії Ді Майо, який, власне, намагався заспокоїти людей і заспокоїти в тому числі іноземних журналістів, тому що Італія зараз несе великі збитки економічні, власне, через цю хвилю інформаційну щодо коронавірусу, бо перестають люди їхати в Італію, перестають там економічні зв'язки підриваються. Ось дуже маленька кількість, це лише 0,1% від всіх міських рад, селищ є під спостереженням. Дуже мало людей, ну, відносному відсотку є під карантином. Тобто ситуація, ну, не можна сказати, що в Італії є небезпечна ситуація. Крім того, проводяться абсолютно адекватні заходи щодо обмеження поширення захворювання, щодо розгортання необхідних
одиниць лікарняних, тобто навіть от зараз в Римі розгорнуто вчора було спеціальний такий переносний військовий госпіталь на випадок, якщо би була потреба в Римі, в центрі, в цьому основному центрі, який займається вірусними хворобами, і де, власне, вилікувалися перших двоє китайців, які захворіли. Вони сьогодні виступали, до речі, дякували італійським лікарям. Паніки між українцями немає. Очевидно, передавали італійські канали цю ситуацію з автобусом, після того, як його поширило Reuters і інше. Ну, звичайно, воно виглядає, картинка дика, і вона абсолютно не сприяє доброму іміджу України у світі. Але варто, напевно, пояснювати, що це не українці такі погані, а є інші причини, які привели до такої картинки. Дякуємо, пане Олес. Голова Українського християнського товариства Віталій був з нами на прямому зв'язку. Ну, вже десь підсумовуючи наш сьогоднішній ефір, Олег Синютка, ви підносили руку, вам слово. Так, я хотів би звернути увагу на дві тези, які тільки що прозвучали. Перша теза – влада комунікує з людьми. І друга теза – люди довіряють владі. Українська влада, чи точніше влада в Україні, тому що ми не можемо назвати її українською владою, повністю провалила будь-яку комунікацію з людьми. І, звичайно, що люди не довіряють сьогоднішній владі. Знаєте, ми сьогодні багато говорили про непрофесійність сьогоднішньої влади, але влада, яка непрофесійна в сфері охорони здоров'я, вона сама стає коронавірусом для суспільства. І це є величезна небезпека. Але я би хотів, знаєте, я маю свою думку, і це підтверджено деякими документальними речами, чому саме 20 лютого хотіли посадити літак у Львові, і як це все готувалося. Я дуже би хотів, щоб ці речі були по краплинці досліджені. Я дуже добре пам'ятаю, коли спеціально навчені люди творили все на Львівщині для того, щоб тут ввести антитерористичну операцію. І тільки втеча Януковича і Господь Бог захистили українців від того, що мало творитися тут, на Західній Україні. Я про інше хочу сказати. Я хочу сказати про позицію міністра охорони Скалецької, яка договорилася до того, щоб звинуватити лікарів у винниках. Де це видано, щоб свою безвідповідальність і некомпетентність перекласти на звичайних лікарів, яким дали команду виводити хворих і здорових з госпіталю в Винниках, абсолютно не підготовлено до будь-яких речей. Так от я хочу сказати, що шановні лікарі, взагалі шановні мешканці, ми точно не дамо нашій владі знущатися над людьми. І ми точно не дамо простих, звичайних людей зробити крайніми в цій історії. Нема ніякого виправдання тим, хто бере камінь в руку і кидає в автобус і чинить безчинство. І вони повинні відповідати. Але робити крайніми звичайних людей цій владі ніхто не дозволить. Павло Клімкін. Дивіться, це дуже важливо. Ми правильні речі говоримо емоційно. Некомпетентність, комунікація. Але реальна трагедія і проблема набагато глибша. От попередня наша дискусія, уряд, не уряд, це уряд менеджерів. Яка різниця, кого призначить? Їм спускають якісь там нормативи, що потрібно робити. Пам'ятаєте дискусію про там зарплати, не зарплати? Це менеджери. Але, слухайте, проблема ж не в компетенції. Якщо ти не знаєш, зателефонуй французам, зателефонуй італійцям, тебе що, відмовлять в допомозі? Не відмовлять. Проблема в іншому. Держава у нас така, що українці не сподіваються на те, що вона їм допоможе. Але держава залишається державою до того моменту, поки вона захищає українців. Від агресії і всередині. Проблема полягає в тому, що українці, от вони ж вірять армії, вони вірять Національній гвардії. Значить, вони вірять, що армія їх захищає від російської агресії. Але вся ця система, вона не захищає українців всередині. В тому реальна трагедія. І те, що єдиним, хто виявився хоч якось реально ефективним в цій кампанії, був єдиний політик Аваков серед всіх цих менеджерів, воно свідчить, що це демонтаж державності як такої. От чому проблема. Держава вже не захищає українців. І в цьому реальна трагедія, а не тільки в некомпетенції чи нестачі комунікації. Василь Лозинський.
Переконайте українців, що все буде добре, маєте таку нагоду. Заспокойте їх. Почнемо з Львівщини. Ми розуміємо, що якщо говорити про Італію, про наших колег, які потенційно все ж таки будуть повертатися, перші це будуть західні наші території. Цього тижня спільно з обласною радою, обласною адміністрацією ми зібрали абсолютно всі служби від прикордонників, митників, санстанцій і так далі. Сьогодні підписали розпорядження про виділення перших 7 мільйонів гривень з резервного фонду на закупівлю термометрів, захисних засобів, першочергово обладнання для лікарень, які потенційно в майбутньому, можливо, будуть приймати таких пацієнтів. Це є все, що стосується ШВЛи, так звані все для дихальних систем. Ці засоби і апарати залишаться. Щодня абсолютно в нас йдуть інформування, щодня в стінах адміністрації ради спільно наголошує рада і адміністрація здійснює комунікацію з журналістами. Це розпочалося з цього тижня. Зрозуміло, можливо, певний час був втрачений, але Львівщина намагається це далі стабілізувати від аеропортів до всіх прикордонних пунктів пропуску, якими можуть бути повертатися додому наші українці. Однозначно, ми розуміємо, будь-хто з нас може бути сьогодні за межами країни, але ми зобов'язані всі повернутися додому, де всіх нас мають чекати живими та здоровими. Ну що ж, дякуємо. На цьому ми завершуємо наш ефір на телеканалі «Еспресо». Традиційно кажемо всім глядачам, зустрінемося наступного четверга о 19:15. У соцмережах лишаємося і після короткої рекламної паузи, говорить Великий Львів, запрезентує всім нашим глядачам в соцмережах та на телеканалі НТА абсолютно новий формат нашої розмови. Дякуємо вам. Дякую. А ми ще маємо запитання до Олега Михайловича. Вітаємо. Є запитання від наших глядачів. Оксана Білик запитує, як Олег Михайлович оцінює стан санаторію Немирів та Львівської інфекційної лікарні, щоб приймати туди ймовірних хворих, бо прилетіла сьогодні за кордону і, треба кажучи, була шокована. За кордоном нас перевіряли ретельно всіх, а тут в нас хто як. Навіть не всі прикордонники мали елементарні маски. Знаєте, я собі чомусь згадав, як, по-моєму, 4 чи навіть 5 тижнів тому тут на включенні я просив, попереджав заступника міністра охорони здоров'я, будь ласка, розпочинайте конкретні речі, починайте, будь ласка, працювати в аеропортах, починайте, будь ласка, працювати на прикордонних пунктах. 4 тижні, повна мовчанка, повний безлад. І коли я чую сьогодні з уст обласної адміністрації про те, що вони нарешті будуть термометри купляти, ну це звучить як уже така певна насмішка над цим. Що стосується інфекційної лікарні, то я думаю, що так, як я розумію, і так, як вона була готовою півроку тому, то вона може приймати, відповідно, невелику кількість цих пацієнтів. І там, направду, є створені умови для того, щоб в ізольованих умовах, власне, перебували ці громадяни. Якщо мова буде йти про дуже велику кількість, то я переконаний, що для того, щоб говорити про який санаторій, треба провести обслідування, тому що це, по-перше, повинні бути автономні системи, по-друге, це повинні бути ізольовані території, по-третє, це повинен бути навчений персонал, по-четверте, це повинні бути забезпечені технічні умови для того, щоб проводити ці всі речі. Я не можу сьогодні фахово сказати, чи санаторій Немирів відповідає цим умовам чи ні. Тому інфекційна лікарня, я точно впевнений, я не думаю, що за півроку комусь вдалося все зіпсувати, вона здатна прийняти, ізолювати і надати допомогу невеликій кількості громадян. Якщо мова буде йти про окремі більш масові речі, я переконаний, що тоді повинна включатися комісія з надзвичайних ситуацій, яка точно має фахівців, для яких чітко розставлять питання тільки, щоб ті люди, які приймають владні рішення, чули фахівців. Дякуємо вам, що були з нами в ефірі. Олег Синютка, народний депутат України. А є ще запитання ще до наших гостей. Ми шукаємо. Є от Павло Клімкін ще в нашій студії. Ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви сьогодні були з нами в ефірі. Є запитання від наших глядачів. Олег Іваницький запитує, але давайте трошки на світло. Як ви вважаєте можливість подвійного громадянства, те, як це декларує Володимир Зеленський, спрощеної процедури отримання паспортів, що це для України? Загроза чи ні? Для української громади, для глобального українства це однозначно великий плюс. Це потрібно було зробити вже давно. Я за це в
постійно і послідовно борюся. Я вважаю, по-перше, це справедливість. По-друге, я знаю сотні людей, я не перебільшую, зі Штатів, з Канади, з Австралії, які готові їхати до України і допомагати з двома паспортами, маючи громадянство. Третє, я вважаю, що врешті-решт не потрібно вдавати з себе страусів і потрібно легалізувати подвійне громадянство, так як видаються паспорти, але під нашим контролем. Щоб ми розуміли, що у нас є і чи це виклик нашої національної безпеки. Але за будь-яких умов ніякого подвійного громадянства з Російською Федерацією і за будь-яких умов ми маємо послідовно боротися на основі чіткої стратегії з видачею Росії цих паспортів. Це повністю міняє всю логіку інтеграції, повністю міняє всю логіку Мінська. І врешті-решт це виклик нашому існуванню. Якщо у нас буде мільйон російських громадян, зараз їх більше 200 тисяч, яким чином ми підемо до НАТО і ЄС? Яким чином ми будемо забезпечувати, щоб Росія в нас не втручалась? Оце мега-тема. Але перша для нашої громади я однозначно двома руками підтримую. Дякуємо вам, що були з нами. Павло Клімкін, екс-міністр закордонних справ України. А ми повертаємося на великі екрани проекту «Говорить Великий Львів». Дякую.